Відповідне рішення затвердив виконавчий комітет міської ради. У першу чергу тепло подадуть до лікарень, шкіл та дитсадків, а потім до всіх будинків із 2 по 6 листопада. До кінця дня планується запустити 62 котельні. Про це сьогодні повідомив генеральний директор концерну «Міські теплові мережі» Олександр Грек. У нас 62 котельні готові до запуску. Для завтра і післязавтра буде продовжуватися робота з керуючими компаніями по видаленню повітря в системах та їхнього запуску в Вознесенівському, Олександрівському районах. Ми роботи розпочали трохи раніше, у суботу та неділю. Від сьогодні вже на Хортицькому районі майже 70% житлового фонду підключено. Гарна ситуація зараз по Шевченківському району. В Заводському майже 80% вже запущено. Вознесенівський район від котельні металургів відсотків 60 житлового фонду. На кінець дня, я думаю, що ми вийдемо на 60% по житловому фонду. Повинні завершити всі лікарні, дитячі садки і запустити всі котельні та насосні станції. Підключили вчора, десь о 2 годині дня. На відчуття шерстяні носки зняв. Стало дуже добре. Зранку я прокинувся, батареї були теплі. Вчора, дивився, було 19 градусів, а сьогодні було тепліше. У тому році нам на тиждень раніше тепло підключали. Хотілося б, щоб тарифи були меншими, а там як буде. У мене оформлена субсидія. У тому році я субсидію взимку заплатив 1300 гривень. 960 мільйонів гривень заборгувало населення концерну за послуги у минулому опалювальному сезоні. Наразі тариф на опалення у Запоріжжі може збільшитись, каже Олександр Грек. Тарифи на тепло, які зараз діють, вони були встановлені. Тарифи на тепло, які зараз діють, вони були встановлені у 18-му році. Зараз діють 2 закони ЖКГ. У всього міста зараз договори за старими тарифами. Частина почали укладати нові договори. Для них буде діяти новий тариф. На сьогодні він на 10% нижче, ніж старий тариф. Але у зв'язку з тим, що зараз є зростання ціни газу, скоріш за все, Національна комісія відкоригує нові тарифи, і вони будуть більше. Якщо Національна комісія прийме таке рішення, то тариф збільшиться приблизно на 26%. Уряд готує нову постанову, за якою, якщо тариф затверджений і в ньому закладена ціна газу нижча, ніж та, яка діє, ми повинні будемо робити перерахунок з підвищенням відповідно до чинної ціни на газ. Нарахування за опалення споживачам повинні здійснюватись із моменту фактичного надходження тепла до квартири. На цьому сьогодні наголосив міський голова Володимир Боряк під час оперативної наради, присвяченої початку опалювального сезону.